Середа, 7 грудня. Найпритильніша та найсвіжіша інформація на цей час. Це денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. І розпочинаємо наш випуск з оперативної інформації про події на сході країни. Минулої доби російсько-окупаційні війська 45 разів вели вогонь по наших позиціях. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілювали Авдіївку, Луганське та Світлодарськ. По Луганському вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів, зенітних установок російсько-окупаційні війська неодноразово обстрілювали Кримське, Новозванівку, Новоолександрівку та Станицю Луганську, стрілецької зброї Катеринівку. На Маріупольському напрямку зі 120 та 82 мм мінометів противник вів вогонь по Широкиному, Чермалику, Мар'їнці, Красногорівці, Талаківці та Водяному. З гранатометів озброєння БМП і стрілецької зброї по Новотроїцькому, Старогнатівці, Широкиному, Гнутовому та Павлополю. З автоматичних гранатометів окупанти обстріляли КПВВ «Мар'їнка». Нові катери «Акерман» та «Бердянськ» поповнили військово-морські сили Збройних сил України. Основне їх призначення – охорона і оборона портів та водних комунікацій у межах територіальних вод держави. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. Майже рік ходових випробувань та шлях у 2000 морських миль. Попереду бойова вахта на водних рубежах України. Два новітніх бронекатери «Акерман» та «Бердянськ» офіційно увійшли до складу Національних військово-морських сил. Урочиста церемонія пройшла в День Збройних сил України у практичній гавані Одеси. Привітати особовий склад катерів завітали представники командування військово-морських сил України, обласного керівництва, ветерани та волонтери. Командувач військово-морських сил Ігор Воронченко вручив командирам нових бойових одиниць прапори українського військового флоту. Сьогодні дійсно ми зробили перший конструктивний крок щодо розбудови військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні до складу флоту включені два нових сучасних бронекатера, які війшли в склад Західної військово-морської бази. Як ви бачите, катера мають на озброєння сучасні модулі, сучасну навігаційну систему. Приблизна дальність 2,5-3 кілометри по 200-літровій бочці, пряме попадання в ціль. «Акерман» та «Бердянськ» збудовані на підприємстві завод «Ленінська кузня». Основне їх призначення – охорона і оборона портів та водних комунікацій у межах територіального моря. Для боротьби з противником на катерах є артилерійське, ракетне та стрілецьке озброєння. Конструкція корпусу даного корабля розраховано таким образом, що на радіолокаційних станціях, як на авіаційних, так і бойових станціях, даний корабль дає дуже маленьку засвітку. Тобто на дистанції где-то, ну, скажімо так, 8-10 кілометрів на радарі це буде засвітка, як від маленької шлюпки. Тобто практично її взяти на супроводження радіоелектронним способом нереально. Умови і виконання катера зроблені в цілому для екіпажу. Доступні, комфортні, що дозволяють виконувати завдання за своїм призначенням безпосередньо. За цей рік катер находив біля 1500 миль, що дозволить катеру сходити по відстані в Грецію та повернутися обратно, назад. Тому катер повністю і екіпаж пройшли все від самого початку до кінця і знають все. На заводі «Ленінська кузня» закладено ще 4 катери проєкту «Гюрза-М». Завершення будівництва очікується у серпні-вересні наступного року, який стане роком військово-морських сил України. Олексій Мосійченок, Анастасія Ільяш, військове телебачення. І до інших тем. Сьогодні відбулася 9-та позачергова сесія обласної ради 7-го скликання. Ще до її початку перед будівлею обласної ради зібрався колектив обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Працівники вимагають виплату заробітної платні. Чим закінчився мітинг і які питання сьогодні розглядали депутати обласної ради на сесії, дивіться вже у вечірніх випусках новин. Там працювала наша знімальна група, тож відеосюжет готується до ефіру. Миколаївські портовики знов протестують проти свавілля нинішніх керівників підприємства. Сьогодні вони пікетували приміщення філії адміністрації морських портів та обласної державної адміністрації.
Акції портовиків стають частим явищем, тому що на них не звертають уваги ні місцева влада, ні профільне міністерство. Домовленість із Володимиром Омеляном, міністром інфраструктури, досягнута в середині листопада, не дала очікуваного результату. Людей звільнюють, декого заднім числом, без попередження та мотивації. Тих, хто відмовляється брати участь у незаконних діях керівництва порту, тероризують і витискають з колективу. Серед перших постраждали працівники охорони порту. Їм без узгодження з ними та профспілками змінили робочий графік, а тепер взагалі планують скоротити. А йдеться про 150 фахівців, більшість з яких віддали порту багато років життя. Вводять, намагаються завести, вже проведен тендер, і він вже вигран. Частна фірма, і людей пытаются уволить, принуждают уволиться по собственному желанию. На самом деле все очень просто. Фирма, которая выиграла тендер и которая озвучена, что она якобы экономически самая привлекательная, и это не мои слова, это написано, все есть в системе Прозора, в Николаеве не имеет ни людей, ни филиала, ни возможности осуществлять свой договор. Поэтому сейчас обзванивает всех людей и требует уволиться і перейти в цю фірму. При цьому вище згадана фірма оголосила плату за свої послуги, котра вдвічі вища за пропозиції інших учасників тендеру. Загалом працівники порту переконані, крім сумнівних або й відверто незаконних оборудок, нинішні керівники нічим на підприємстві не цікавляться. Чесно говоря, якщо б всіх їх убрати, відправити їх там на 2-3 місяці, в порту б нічого не помінялося. Так би працювали на результат. Я вам більше скажу, у нас робочих дуже багато працює, навіть з вищими образованнями, в деяких по 2. І чисто на совісті, на компетенції от і виїжджає порт в тих ситуаціях, коли немає грошей закупити то чи інше. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Нові та цікаві теми кожного засідання розглядає Миколаївський клуб директорів. На черговій зустрічі говорили про телефонні комунікації та їх важливість в бізнесі. В наш час широкого користування набуває не тільки інтернет-маркетинг, але й телефонний. Комунікувати за допомогою телефону доводиться особливо часто бізнесменам. На засіданні Миколаївського клубу директорів провели тренінг на тему телефонних продаж. Продажи по телефону не завжди важливі. Любой бізнесмен так или иначе сталкивается с продажами по телефону. И всегда нужно понимать, что можно сделать, чтобы повысить конверсию. Либо это исходящие звонки, когда мы сами звоним клиентам, либо это входящая линия, когда клиенты нам звонят и спрашивают, сколько стоит. Да? Мы должны правильно и грамотно обработать, чтобы клиент остался с нами. Сегодняшняя у нас тема очень актуальна. Я думаю, что каждый из нас, как минимум, ну, какой-то 15-20, ну, кто-то, может, из девушек больше времени проводит за телефоном. Поэтому сегодня будем учиться, как из этого приятного мероприятия извлекать пользу. Іноді телефонна комунікація – єдина можливість зв'язатись із споживачем чи замовником. В роботі, наприклад, в селах телефонна комунікація – це єдина можливість зв'язатися з людьми, оповістити їх о чому-небудь, тому що газети люди вже не читають, а інтернету в селах ще немає. Але телефони, вони є у всіх. Крім того, Миколаївський клуб директорів поповнився новим учасником. Їм став приватний підприємець, який каже, що багато чув про діяльність клубу та зацікавився незвичайним форматом – постійними зустрічами та потрібними для бізнесу темами. Не так давно узнав о клубі, вот, ну, просматривав в Фейсбуці, просматривав страничку клубу, тобто, смотрю, що кожна зустріч, вона, ну, оригінальна, по-своєму, цікава. Дуже цікавий круг людей збирається. Нові зустрічі і обговорення актуальних тем вже незабаром. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Інтелектуальна гра «Що, де, коли» продовжує збирати дедалі більше прихильників серед молоді. Миколаївські студенти зібралися в бібліотеці імені Олексія Хмирьова, щоб визначити найерудованішу команду. В інтелектуальній грі взяли участь здебільшого студенти юридичних навчальних закладів. Понад 30 учасників давали відповіді на запитання стосовно прав людини. В связи с тем, что мы все-таки празднуем Украинскую неделю права, мы сделали тематику общую права человека, поэтому, в принципе, каждого студента мы приглашали. Но так сложилось, что такие студенты-юристы были более активны. Ми маємо наразі 6 команд, вони дуже сильні, всі мають потяг до перемоги. Зараз перерва у нас, будемо проводити другий тур. Взагалі ми проводимо
саме Миколаївський осередок Ліги студентів Асоціації правників України вже втретє дану гру. З правилами також мудрувати не стали. Стандартные правила «что, где, когда», только с тем отличием, что так как играет много людей, соответственно, мы постарались максимизировать правила игры для того, чтобы могли участвовать все. То есть правила, в принципе, стандартные, вопрос 60 секунд на обдумывание, но отличается тем, что игроки пишут ответы на бланках, и мы читаем то, что они написали, ответ, и, соответственно, засчитываем, либо же не засчитываем их ответ. Тож, як самі студенти ставляться до інтелектуальних ігор? Я рад, що наші організації совместними усиллями проводять такі мероприятия, так як я вважаю, що помимо учебного процесу, нужно как-то иметь какой-то иной досуг. А это, в принципі, очень таки і развлекає, і само по себе полезно. Хтось прийшов сюди за перемогою, хтось за новими знаннями. На самом деле, я здесь первый раз принимаю здесь в таком участии, в таком этапе конкурса. На самом деле, мне очень нравятся достаточно интеллектуальные, интересные вопросы, на которых стоит действительно подумать, поразмышлять, ну и дать, надеюсь, правильный ответ. Організатори наголосили, що перемога – не найважливіший результат інтелектуальної гри, адже учасники, спілкуючись з однолітками в формі змагань, не тільки здобувають новий досвід та розвивають свої розумові здібності, а й відточують командну роботу тощо. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на такій інтелектуальній ноті ми завершимо цей денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наші знімальні групи працюють на інших подіях, і більш розгорнутий випуск новин дивіться вже о 19:00 на нашому телеканалі. Тоді і побачимось.